Привіт, які! Це канал «Книжковий Всесвіт». Сьогодні я хочу поговорити про доволі незрозумілі для мене романи від Рея Бредбері. Так, я розумію, що твори цього письменника доволі важкі. Читаючи їх, треба думати, осмислити прочитане, покопатись в творі, а від цього і в собі. Але враховуючи, що для мене будь-який твір – це шанс заглибитись у думки персонажів, зрозуміти скриті мотиви, ідею, суть. Однак цього разу мені не вдалося зануритись у свідомість персонажів. І до сьогодні я не можу зрозуміти, чому. Хоча після прочитання першої книжки я дійшла висновку, що я зарано прочитала. І я дуже сподіваюся, що прочитавши їх через декілька років, я буду іншої думки. І я зможу усвідомити і прожити ці історії. Тож багато слів, невідомо про що, і так, мова йде про доволі відомі твори. Ось вони – «Кульбабкове вино» та «Насувається біда». До речі, ссылки на безкоштовні електронні книжки внизу в описі. А ми почнемо. Ну як же без спойлер? І так, два романи відносяться до одного циклу. Хоча до цього циклу також відноситься роман «Літо прощавай». Але я не мала сил його прочитати, враховуючи, як важко мені дались ці два. Але знову ж таки, я спробую ще раз прочитати і спробую всі три. Ці романи вперше побачили світ 1962 року. Ці твори представляють трилогію спогадів дитинства Рея Бредбері. І «Кульбабкове вино» веде розповідь про двох братів 12 та 10 років, про події, які трапились з ними, з їх сусідами, родичами за 3 літніх місяці. Але мені було доволі важко зосередитись на подіях. Майже через кожну главу починалась нова історія нової людини. Важко було зрозуміти, що і до чого. Де яка історія починається і коли вона закінчується. Постійні скачки від одного до іншого. Мій мозок просто починав кипіти. Ну, читаючи, я думала, що до чогось таки все це приведе, як у романах, наприклад, Стівена Кінга. В нього також присутні скачки від одної сюжетної лінії до іншої, але в кінці всі сюжетні лінії зводяться до одного клубка, і кожен персонаж переплітається в кінцевому результаті і стає зрозумілим все. Але не тут. Коротше, я в кінці розчарувалась в романі. Тому що я довго хотіла прочитати «Кульбабове вино». Перша книжка від Рея Бредбері, яку я прочитала, був 451 градус по Фаренгейту. І я була в екстазі від неї. Цікавий, неординарний, глибокий, нетривіальний зміст. Дуже глибока суть історії. Постапокаліптичний роман, фентезі. І водночас доволі реальна можливість розвитку подій у майбутньому. В цілому, я була у 100% захваті. І, звичайно, я захотіла прочитати й інші твори Бредбері і скупила книжок 6. Але з першої ж історії я розчарувалась. Але я дала собі ще один шанс і прочитала «Насувається біда». І знову та ж сама історія. Принаймні, більша частина книжки для мене була незрозуміла. Однак під кінець я трохи заглибилась у розв'язку. Сюжет нам розказує також про двох хлопчиків і про їх пригоди. Пригоди розпочинаються з моменту, коли до міста приїжджає карнавал. Здавалося б, до чого тут карнавал? От і я до половини книжки не могла цілком зрозуміти. А виявилось, це карнавал зі своїми причудами. В ньому присутня карусель, яка змінює вік людини залежно від напрямку оберту каруселі, а також від кількості обертів. Типу,
якщо переборщиш трохи, то здохнеш. Наче повинно бути цікаво, але не зрозуміло, що за фігня коїться там. Я, звичайно, розумію, що для когось це може здатись дивним. Типу, як можна не зрозуміти? Або як таке може не сподобатись? Але питання не в тому, щоб чисто зрозуміти суть написаного. Я все добре зрозуміла. Якщо говорити про кульбабкове вино, історія про три літніх місяці, про незвичайні події, про вируюче життя за цей час, про події навколо, які трапились з оточуючими, про маленькі радості життя. І чому назва кульбабкове вино, я також розумію. Це саме та річ, яка навіює спогади. Як для когось це може бути бабусина випічка, запах дощу і так далі. Я все це прекрасно розумію, однак є велике але. Зараз я буду говорити лише про себе. Я не розумію книжок, якщо я не прожила їх, не відчула їх, не змогла опинитись на місці героя. І тим самим я не насолоджуюсь тим часом, який я присвячую улюбленій справі. Я не відчуваю того тяжіння, коли тримаю в руках книжку. Для мене це стає більше, як треба дочитати. Я ж вже почала. Я так не можу. І тому я повторююсь, що я хочу ще раз прочитати і дуже сподіваюся, що наступного разу для мене це вже буде насолода. Я не сперечаюсь, що багато людей читають книжки, не заглиблюючись у проблеми, ідею, тему, характери та дії персонажів. І це непогано. Кожного свій підхід до речей. Багато людей не вважають, що варто виділяти час на читання. Багато не може довго читати або зосередитись. Комусь просто не цікаво. І вони віддають перевагу лише перегляду фільмів. Для чого я все це кажу? Знову ж таки, аби показати своє розуміння і водночас показати свою позицію і відношення до книжок. А також для розуміння, чому я не була в захваті від даних книжок. Принаймні на даний момент. Можливо, я не настільки розчарувалась прочитаним, як засмутилась через нерозуміння. Уявіть, коли ви чогось сильно очікуєте, рахуєте хвилини і наступає той самий момент, а все виявилось не таким, як ви собі уявляли, і, по суті, ви марно очікували чогось. Марно витратили свій час на пошуки цього і залишається лише невдоволеність, присмак гнилого та непотрібного. Ось і для мене залишився лише гнилий присмак і смута. Якщо бути чесним, я не думала, що буду випускати відео про, так скажемо, погані рецензії. Я не полюбляю говорити щось погане про те, що робила не я. Тим паче про письменників. Про неймовірних людей з величезною та невичерпною фантазією. Люди, в яких мозок працює так, як хотілося би мені. Oh my. Побачиш або почуєш щось і відразу бачиш в голові сюжет, картину або навіть фільм. Дякуючи своєї передбаченості, я нагребла цілу стопку книжок. І я вже перейшла до другої книжки. Весь список я озвучувала минулого випуску. А з вами був канал «Книжковий Всесвіт». Побачимось в наступному випуску з гарним настроєм та захоплюючими книжками.